Життя без нового мосту. Поліція Дніпра проводить низку заходів, щоб попередити затори на альтернативних шляхах. Зокрема, на в'їзді до Амурського та Кайдацького мостів змінили графік світлофорів. Червоне та зелене світло горітиме тепер по 90 секунд. Окрім того, в час пік з 17:30 до 19:30 на цих ділянках працюватимуть регулювальники. Також на Амурському мості легковим автівкам дозволили рухатися трамвайними коліями. Нещодавно встановлені знаки вказують вантажівкам на об'їзд. Ежедневно проходит тестовый режим, мы проверяем, как это действует. В принципе, справляемся, нагрузки небольшие, поэтому есть такое время утро, есть время вечер, когда потоки действительно большие. Но если водители будут воспринимать это абсолютно адекватно, с терпением и терпениями, то, я думаю, все мы справимся и не будет производить никаких проблем.